Так, сімейка. Дивіться, матки немає. Тут, по-моєму, я поставив. Мушу розбивати нуклеус. От тут є плідна матка. Виходить, що тут гніздо, крайня рамка немає. Весною дуже-дуже добре приймають маток. Я просто з нуклеуса достав от такі от. Матка не мічена, але вона тут є. А, от, до речі, маточка. Вона не мічена, так як пускалася з осені, так і вже вона яйця кладе. Ставлю за заставну. Ставлю за заставну. Гніздо у нас з однієї сторони, я поставив з другої сторони. Вони об'єднаються і приймуть матку задоволенням. 14-й вулик, потім перевіримо. Вчора було десь під 20, сьогодні після дощу десь 5. Тишина. Розформовую далі нуклеуси. Рахунок відбираю плідні матки. В сім'ї, де це ще одна сім'я, на той точок буду транспортувати. Так, ну не взяв ні штатива, ні цей. Так, ну он печатний, бачу, і ця є черва. Треба матку знайти. Вона тут, можливо, і не мічена, бо я лишав на осінь. Не мітив матки. Вон матка мічна. Це пішець маховський буде у нас. Так, і от плюсик, хтось каже, колються, якщо нормально зроблені. Постав. От іще. Оця з меду заберу. 1, 2, коротше ще 3 рамки, то є 2. Якраз відмінно поставлю вулик з краю. Буде маточка. Так, вибрав бджолу. Вона вмістилася на 1, 2, 3, 4, 5, ну це не повних 5. Десь рамка 1,5 додана, якщо зжать матку знайшов. Ще їдемо далі. Тут поставлю рамки зверху в корпус. Не буду розбирати, трохи прохолодно, якраз буде тепло підніматися з гнізда. Тут вона трохи вже ослаблиться, сімейка. Треба раніше було підсилювати. Ну таке. Так, маточка є, це вже ми на місці. От, ставлю поверх. Тут і вон маточка підходить. Тут і розплід є, і маточка, і сім'я безматочна. Вона буде приймати з радістю. Вони до травня місяця дуже добре приймають. До червня, я б сказав, до червня місяця дуже добре приймають і відводки, і всі. А особливо безматочники на раз. Яке сьогодні 4 квітня. Так, прохолодно, але бджілки літають помаленьку. Вон ще одна прилетіла. Холодно, тільки що пройшов мокрий сніжок. Видно. Робимо контроль, чи прийняли маток.
Так, це матка з нуклеуса. От, розплод. Так, ну мені маленька черва є, на великій рамці черва є. Мені б матку знайти. Не пам'ятаю, тут мічена була, не мічена. Трошки прохолодно, нервують. І тут є засів. Я не знаю, чи видно. Видно. Видно, так? Да? Так, ну, значить, матка є, тільки я її не бачу. Але засів є. Черва на нуклеусній рамці є. Став на паузу. У мене я казав, що язики тянуть. Так тянуть. Тянуть, яйця відкладають. Так, ну матки я поки що не бачу. Є різновіковий, печатний, яйця. Не будемо холодити. Все-таки матка ходить, немічена. Це, по-моєму, маховський пішець. Видно? Не знаю. Все, залишаємо. Виглядають, дивляться, чи ти, чи яйця, чи хто це тут. Знаєш? Так, тут я ставив з нуклеусів по одній рамці. От вони. Ну як, пів рамки. 145. От, а ну покажи. Були яйця, кинули яйця. Я надіюсь, що матка здвинулась в гніздо сюди. Видно було яйця? Яйця вже вони, це вже закинуті яйця. Так, ну от я бачу засів перга. Це, мабуть, із гнізда несуть мед, бо ще у нас нектару немає. Це обманна ілюзія. Але засів є вже приємно. По цю сторону немає засіву. І немає перги. От, чиста підготовлена рамка. А тут легкий лікбез. Засів, перга, мед. Щоб далеко не ходити при похолоданні. Це так готовлять гнізда. Тут має бути матка. Вон, покажи, дивися, скільки в молочку ж купається личинка, видно? Тут матка пішла повним ходом. Видно, що там біліє? В молочку. Можливо. Ну вон, знімай, дивися, звідси вон воно все є. Ладно, тут засів дуже хороший.
Може матка буде. Так, тут теж оце де покривають, печатного немає, але молода черва. Так, то це вже одну рамку. А, о, покажи. От з осені отакі от, чи з осені, чи з зими. Я цілу зиму не заглядав до них. Були маточники. Ладно, виявив, що оце тяжка рамка. Якщо буде, то з цієї сторони. Так. О, ця матка буде шпарить. Тоже розплід. Дуже, дуже хорошо. І це перезимувала в нуклеусі. О, так хтось каже, що мають бути нуклеуси на 300-ту рамку, щоб було де розчервитися. Нормально вони розчервлюються і так. Дай їм тільки. І отут теж засів. Ну тут матка взагалі стартанула. Теж не видно, бо кажу, в мене частина немічених було маток. Став на паузу. Вон і матка ходить, бачиш? Так, от маточка, як я казав, немічена. Саме цікаво, що оця матка, видно? Теж це останній, це або сінгер, більше всього, що мах. Пішець маховський. То це, дивіться, це на цій рамці одна площадка. Тут я не думаю, що, хоча може бути. На другій рамці. І на третій рамці. І отут яйця на одній стороні. Отак от рвануло. Покажи, це 14-й вулик. Потім подивимося, матка із нуклеуса. От, перезимувавши в нуклеусі, це пізні, це серпневі матки. От, і подивимося. Тут дуже багато скептиків, що має бути. Весь час всі люди виводять в маленьких нуклеусах. Ось таке. Так, ну і це і останній. Тут 3 дня пройшло. Я думаю, що більше всього сім'я піднялася на розплод. І матка лишилася на цих рамочках до потепління. Вниз вона піде пізніше, коли буде більше бджоли. От. Я не хотів просто струшувати бджолу. Тому так, зараз будемо дивитися. Ну от матка ходить. Знизу гніздо вони 100% вже об'єдналися. Тут де розплодиться. Ось так. Дуже хороший прийом осиротілих сімей після зимівлі. Ніяких кліточок, не потрібно нічого видумувати. Так. От. І як відводки робимо, то теж до червня місяця дуже хороший прийом.